Сьогодні у Хмельницькому попрощалася із військовим Олексієм Лопатіним. Йому 53. Побратим загиблого Сергій розповідає, він майже 2 роки служив разом із Олексієм Володимировичем. Такої доброї, такої відповідальної людини я не зустрічав, їх дуже мало. Мені довелося служити з ним, проходити службу. Хочу подякувати родині, що виховала такого бійця. Олена та Дмитро недужі – друзі сім'ї загиблого. Кажуть, Олексій Лопатін був гостинним господарем. Льоша завжди був веселий. От я не знаю, він от як там фотографія. Товариський, да, товариський. Оце улипка, вона. Він пишався тим, що був артилеристом, каже Дмитро Недужий. Коли він повернувся в армію там декілька років тому, то якось у нього навіть такий вигляд більше щасливий став, ніж коли він намагався там щось заробити, якісь гроші. Але армія – це була, мабуть, його так основна, як він був професійний військовий, то армія – це була його основна спеціальність і якби любов, мабуть, всього життя. На прощанні із Олексієм Лопатіним його побратим Сергій зачитав витяг із наказу. Я хочу зачитати, щоб знала вся Україна, наказ, витяг з наказу командуючого сухопутних військ Збройних сил України. Олексію Володимировичу присвоєне чергове військове звання посмертне – майор. У героя залишилась старенька мати та дружина. Поховали героя на Алеї Слави в обласному центрі. Наталя Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.